Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» у студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску. День здоров'я! К сожалению, 50% людей, которые страдают на депресивное расстройство, не обращаются к специалистам. На цьому тижні медики говорять про проблему депресії. Трудове суперництво. Ми бачимо не просто там знання тих критеріїв, по яким йде оцінка, а іменно влияння колектива на ті критерії. На інгулицькому комбінаті нагородили переможців змагань між підрозділами. В ліс без сірників. Якщо це костер, він має бути обкопаний мінералізованою смугою. З 1 квітня в лісах підвищена пожежонебезпека. 7 квітня – Всесвітній день здоров'я. Цьогоріч його тема – депресія. Поговоримо. Депресивний розлад – поширене явище. До 7% українців перебувають у цьому стані. І це лише офіційна статистика. Депресія піддається лікуванню, наголошують практичні психологи. Вони дають поради, як розпізнати депресію, допомогти тому, хто страждає. За висновками вчених, на мікрорівні депресія пов'язана з кількома складовими – аномалія нейромедіаторів мозку, гормональні відхилення чи порушення біоритмів. Та все ж спеціалісти ще мало обізнані у цій сфері і не мають повної уяви, що викликає депресію. Такого діагностичного інструменту немає, тому важко сказати, хто добре виглядає, а насправді бореться з депресивними розладами. Йдеться не про слабкість характеру. Порівнювати поганий настрій з депресією також не можна. Не лікувати депресію – все одно, що не звертатись по допомогу, зламавши руку. Психологи акцентують увагу на тому, що затяжна депресія, як і кризовий стан – одна з основних причин самогубств. К сожалению, 50% людей, которые страдают на депрессивное расстройство, не обращаются к специалистам. И всего лишь 25-30% из оставшихся доходят на прием. Депресивні розлади бувають у людей різного віку і статусу. Найвразливіші – безробітні, ті, хто доглядає за хворими і самі хворі, а також няні, працівники галузі громадського харчування, лікарі, а нині ще й ветерани війни на сході країни. Найменше схильні до цієї недуги – творчі люди. Депресія лікується. Найдієвіший метод – поєднання антидепресантів і психотерапії. Якщо стадія безмедикаментозна, тоді фізична активність, повноцінний сон та збалансоване харчування, радять спеціалісти. Чи знають криворіжці, як боротись з депресією? Ми поцікавились у людей різного віку. Лікарство від депресії, я вважаю, знаходиться в нас в голові. Тільки від самого себе все ісходить. Чоловік, який мир собі захоче, такий построїть, я вважаю. Чоловік, який при пам'яті, скажімо так, да, то есть адекватний, прежде всего, да, склоняється к тому, що нужно в першу чергу піти к спеціалісту, а потім уже подружки там на лавочке спрашивать и все остальное. У каждого бывают проблемы, особенно у подростков. Вот. И чтобы выйти из нее, я считаю, нужно постараться пообщаться с родными, которыми, ну, и людьми, которым ты доверяешь. Спеціалісти також радять обов'язково говорити про свій стан із тим, кому довіряєш. Якщо хочеш допомогти хворому другу, знайди більше інформації про депресію, а також адреси, телефони спеціалістів і обережно запропонуй похід до них. Для того, хто бореться з депресією, навіть такі прості кроки бувають нездоланними. Тим, хто тривалий час у пригніченому стані, готові допомогти психологи телефону довіри 66 40 40. Тетяна Васильєва, Володимир Нестор, «Цей день». Він працював, аби тисячі дітей могли прийти у цей світ. Завдяки його професіоналізму близько 7000 родин отримали щастя мати здорових малюків. 1 квітня у храмі Пресвятої Богородиці криворіжці прощалися із заслуженим лікарем України, медиком від Бога Петром Веропотвіляном. Провести в останню путь від одного лікаря прийшли люди, об'єднані спільним почуттям безмежної поваги і вдячності. Пам'ять про Петра Веропотвіляна житиме в найсвітлішому – дітях, яким він допоміг з'явитися на світ. Это большая потеря не только для его родных и близких, но и для всего города. Слава Богу, что такие люди, как он, есть. И сегодня провожаем человека с большой буквы. Он сделал очень много для того, чтобы люди в нашем городе были здоровее. Он помог многим прийти в эту жизнь. Мы сегодня прощаемся, наверное, с самым великим для меня лично человеком нашего города,
Петр Николаевич для меня был первым главным врачом, учителем, наставником. Он очень мудрый, добрый, отзывчивый, профессиональный человек. Мы могли обратиться в любое время суток за помощью, никогда не слышали отказа. Поэтому это очень большая потеря для всего нашего медицинского мира. Благодаря его профессионализму мы стали профессионалами. Наши более младшие коллеги научились работать. Поэтому мы очень-очень-очень сегодня скорбим. Майже 350 тисяч гривень – такий розмір заохочень кращих працівників Інгулицького комбінату за результатами програми трудового суперництва 2016. У змаганнях брали участь 6 основних структурних підрозділів підприємства. Майже 700 працівників стали кращими у різних номінаціях. У чому секрет успіху? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Життя Олександри на комбінаті почалося в 2010 році з посади сепараторника. Вона хоч і з заплющеними очима, хоч з просоння, може розповісти про різні етапи виробництва, пояснити, як і де народжується якість продукції. Завдяки своїй активності та бажанню працювати пішла на підвищення. Майже 4 роки працювала оператором пульту управління, а від сьогодні вона – перша жінка на посаді майстра у кращому за підсумками року цеху рудозбагачувальної фабрики номер 1. З кожним кроком Олександра бере на свої тендітні плечі більше відповідальності перед собою, колективом та підприємством. Але це лише додає їй упевненості в собі та своїх колегах. Зона відповідальності гораздо більше, тому що якщо на сепарації потрібно знати, звісно, теж всю схему, але, тим не менше, відповідаєш тільки за свій участок, то оператор пульта управління обязан володіти всі технології. Тобто брати на себе відповідальність, приймати рішення якісь по веденню технологічного процесу, якщо, допустимо, немає рядом по якимось обстоятельствам мастера. Цьогоріч увесь цех уперше став переможцем у трудовому суперництві. Олександра Воронкевич зізнається, дуже приємно бути причетною до такого високого звання і запевняє, старатиметься, аби цех знову переміг вже під її керівництвом. Заохочення від комбінату гендиректор підприємства вручив представникам кращих змін структурних підрозділів. Транспортники серед переможців другий рік поспіль. Наш колектив, звісно, дуже дружний. Я працюю з 1991 року, і саме якраз це моя рідна зміна. Тому скільки років проработала, от в цьому році 26 років, як я працюю. І завжди зміна була перша, ну, не знаю, по моєму мненню, найкраща. Зміна номер один, так воно і є. За словами Олени, головний секрет успіху – злагоджена робота у колективі та взаємопідтримка між молодими та досвідченими колегами. Девіз – працювати командою, як однією родиною. А заохочувати до зростання та розвитку – компанії «Метінвест» уже традиція. Програма трудового суперництва діє з 2014 року. Цей проект дає можливість виявляти ініціативних лідерів, які формують кадровий резерв і які розвиватимуть комбінат у майбутньому. На Інгулецькому ГЗК кажуть, за 3 роки трудового суперництва чимало змінилося на краще. Ми бачимо не просто там знание тех критериев, по которым идет оценка, а именно влияние коллектива на те критерии. А это в том числе и личная безопасность, и общая безопасность в трудовом коллективе. Это показатели, потому что цеха уже начинают смотреть за себестоимостью, они начинают какими-то процессами управлять. Это для них важно. Эта вовлеченность, она однозначно сказывается на результатах в целом по предприятию. Окрім схвальних слів від керівництва, переможці отримали майже 350 тисяч гривень для покращення умов соціально-побутові сфері підрозділів та особистих потреб працівників. А ще по-справжньому родинний сюрприз. Юлія Стахальська, Андрій Абрамов, Вадим Діденко. Цей день. У суботу в Україні розпочався сезон підвищеної пожежної небезпеки у лісах. Триватиме він, аж доки не повернеться стабільно волога та прохолодна погода. У цей час на територіях зелених насаджень розпочинаються запобіжні заходи, а от відпочивальників просять бути якомога уважнішими із вогнем. Продовження теми у сюжеті. Це чи не єдине хвойне насадження на Криворіжжі, так звані сосенки. І саме ним у спекотну погоду найбільше загрожують лісові пожежі. Від минулих вихідних це питання особливо актуальне. З 1 квітня в Україні оголошено регламентований законом період небезпеки виникнення лісових пожеж. На Криворіжжі контроль за ними належить лісгоспу. Його фахівці звітують, минулого року надзвичайних ситуацій вдалося уникнути завдяки вчасній запобіжній роботі. І результати помітні і зараз. Скрізь по насадженнях навколо міста розриті ділянки. Це спеціальні мінералізовані смуги.
Когда возникает лесной пожар и распространение пожара идет по низовой подстилке, это самое уязвимое место соснового леса. Пожар доходит до такой минерализованной смуги, нечему гореть и происходит остановление пожара. Немало залежить і від самих людей. Лісники зауважують, навіть кинутий недопалок може спричинити незворотню шкоду. Важливе і правильне поводження з вогнищами. Якщо це костер, він має бути обкопаний мінералізованою смугою, як мінімум на півметровий діаметр. Чтобы был возле этого костра был запас воды, там не меньше, не менее 20-30 литров стояло. Вот. После того, как приготовили пищу, нужно кострище это залить до полного его потушения. Утім, палити гілля у лісах стане неможливо, якщо оголосять найвищий, п'ятий клас пожежної небезпеки. За спекотної та посушливої погоди таке рішення може ухвалити облдержадміністрація. Тоді про вогнища, а подекуди і про в'їзд до лісів доведеться забути. Всеволод Прокоф'єв, Артем Мельник, програма «Цей день». Також з 1 квітня у лісах по всій країні запроваджено так званий сезон тиші. Триватиме він до 15 червня. На цей час у насадженнях, приміром, заборонені будь-які вирубки, стрільба та використання гучних моторів. Шум від них може зашкодити лісовим тваринам та птахам, більшість яких у цей час виводять потомство. Нагадую, ви дивитесь програму «Цей день» і далі у нашому випуску про таке. Шлюб за добу. Ці емоції того стоять, щоб так розписатися. Нова послуга незабаром стане доступною криворіжцям. День добрих справ. Ми узнали про те, що в лікарні є брошені дітки, яким дуже необхідна допомога. Єврейська громада підтримала волонтерський рух у місті. Гуморина на інгульці. Праздник сміху, мені подобається. 1 квітня інгулецький комбінат додав настрою мешканцям житломасиву. Закохалися, прийшли і зареєстрували сім'ю. Шлюб за 24 години став не міфом, а реальністю вже для 8 міст України – учасників відповідного пілотного проєкту. Незабаром послуга «Шлюб за добу» стане доступною для криворіжців, охочих стати на рушник швидко та невибагливо. Як показала практика, така реєстрація шлюбу має неабиякий попит в українських молодят. Детальніше у сюжеті. Ігор та Марія разом з першого класу. Та самим здобуттям освіти стосунки однокласників не обійшлися. Після 6 років побачень взяли шлюб. Можливість реєстрації за добу молодята вважають прогресивною. Адже, на їхню думку, кохання не те почуття, яке можна відкласти за такої нагоди. Ці емоції того стоять, щоб так розписатися. Якщо б ми хотіли б десь в іншому місті, не було родственників і так далі, то да. Це дуже хороший проєкт. За сутки це найкраще, що можна придумати, да, щоб не чекати. В управлінні юстиції повідомляють, чекати легкого шляху до створення сім'ї криворіжцям залишилось близько 2 місяців. Нова послуга має попит, як показують цифри в інших містах учасниках проєкту. Швидко і безвесільних, хоч і приємних, але таких клопотів поставили печатку в паспорті близько 1000 українських молодят. Особливості швидких пут гіменея коментують працівники РАХСу. Вони при цьому не гратимуть першу скрипку. Свої повноваження віддадуть центру, що нині створюється. Де він функціонуватиме, зараз вирішується. У нас, коли отримують документи, відділ державної реєстрації акту цивільного стану, вони зрозуміють, куди, де це буде, центр, який буде надані, робити цей шлюб, який вклався на протязі доби. Шлюбний же пакет документів незмінний. Тобто, потрібно буде предоставляти свої паспорта, і якщо громадяни раніше состояли в браке, документи розторження брака. Це або свідчення про розторження, або рішення суду про розводі, або якщо хтось із супругів помер, відповідно, свідчення про смерть. Просто, що ці документи потрібно буде предоставляти не в органи державної реєстрації, тобто ЗАГС, а непосредственно організаторам. І вже питання організаторів. Вони будуть взаємодіювати з нами для того, щоб ми могли ускорити і допомогти громадянам отримати цю услугу. Підвінець за добу – не безкоштовна послуга, відзначають у РАХСі. Її розмір наразі вирішується. Натомість молодим вирішувати самим, як, швидко чи ретельно обдумавши, вирушати в дорогу життя. Ірина Павленко, Микита Бабенко, програма «Цей день». Свій внесок у благоустрій міста здійснила громадська організація «За рідне місто». Мешканці мікрорайону Гірницький цієї неділі взяли участь в облаштуванні нового скверу.
Цей сквер було відкрито наприкінці минулого року за проєктом «Громадський бюджет». Дата 2 квітня була обрана не випадково. Організатори планували довести сквер до ладу і цим долучитись до загальноміського флешмобу в підтримку людей із аутизмом. Сьогодні всі члени нашої організації будуть з голубими лентами, для того, щоб ще раз звернути увагу горожан на те, що є такий питання. Є люди, які особливі, вони повинні мати можливість жити в нашому обществі так же комфортно, як і всі інші. Щодо цього скверу, в соцмережах лунали критичні зауваження. Коментуючи їх, організатори кажуть, благоустрій міста залежить також від самих мешканців. І не лише у підтриманні чистоти, а й в обладнанні місць для відпочинку. Іскати якісь недостатки, недочети, це утрирувати і на цьому намагатися собі зробити рекламу і піар – це путь в нікуди. І якщо спільнота самостійно буде брати на себе відповідальність за те місце, де вони живуть, і будуть ремонтувати дорожки свої, ремонтувати свої лавочки, ухажувати, садити дерев'я, цвіти і превращати своє місце обитання в прекрасні місця, звісно, зміниться їх життя. Подальші плани благоустрою залежать від пропозицій жителів мікрорайону. Сьогодні ми відкриваємо і продовжуємо заходи щодо благоустрою спортивно-паркової зони мікрорайону Гірницький. Постійно проявляють певну ініціативу мешканці міста, надають свої пропозиції. І я думаю, що це буде спільним проєктом і мешканців, і громадської організації, звичайно ж, міста. Щодо ті пропозиції, які будуть надходити, звичайно ж, будемо до них прислухатися і влаштовувати даний сквер. До того ж, побажання і пропозиції у громадян були вже готові. Щоб довели вже до ума ландшафтний дизайн, залишається питання відкритим, хто далі за цим об'єктом буде закріплений, хто буде тут вбирати урни. І, звісно ж, хотілося б, щоб було освітлення. Озброївшись граблями і лопатами, дорослі та малі мешканці спільними зусиллями створювали своє місце відпочинку. Моя сім'я з удовольствием проголосувала за проєкт. Треба десь гуляти, там треба дихати. А хто, якщо не ми, жильці, будемо тут допомагати і трудитися. Того дня було прибрано територію скверу і висаджено близько 70 дерев. Їх прикрасили символічними стрічками. Яна Богославська, Андрій Абрамов. Програма «Цей день». Квітня у Всесвітній день розповсюдження інформації про аутизм. Криворізькі спортсмени не залишилися осторонь дати. Організували велопробіг головними вулицями міста. Велоспорт дозволяє не лише зміцнювати здоров'я, а й робити добрі справи. Масштабний велопробіг на підтримку людей із аутизмом дає можливість замислитися кожному. Благодійний пробіг найперше мав інформативну мету. Спортсмени проїхали близько 20 кілометрів вулицями міста, а на фініші організували розважальний захід у підтримку дітей-аутистів. Ми проїдемося по місту, щоб люди нас побачили, нас помітили. І в кінці маршруту буде проведена акція, посвящена діткам, страждаючим аутизмом. Там буде розвлекательна програма для діток і, відповідно, інформативний анонс. Тобто ми розкажемо людям, що таке аутизм, що його не слід боятися. Активісти кажуть, готові до того, що широкий загал не одразу сприйме їхній меседж, але вірять, роблять потрібну справу. Люди спочатку не зрозуміють, що це акція, для чого це акція. Тобто, коли вони звернуться в СМІ, побачать нас в новостях, тобто вони одразу зрозуміють, що це робиться благое діло. Велосипедисти оснастили свій транспорт синіми прапорцями та голубими стрічками. Саме ці кольори традиційно використовують під час заходів, присвячених проблемам аутистів. Охочих долучитися до пробігу не бракувало. Допомогли соцмережі. Кинули приглашення ВКонтакті. По приглашенню, в принципі, у мене вихідний, свободне час. І я за активний образ життя вирішив підтримати, щоб це якось розвивалося, активнічилося і більше людей узнало. У мене ребенок, йому 12 років, мальчик, у нього аутизм. И вот сегодняшним велопробегом я единственная мама, которая участвует в велопробеге, привлечь внимание общественности к нашей проблеме, потому что, к сожалению, аутистов с каждым годом становится все больше и больше. Вот. Но люди, к сожалению, не знают об этом ничего. И вот сегодня, в день распространения информации об аутизме, мы вот решили устроить такую вот акцию. Повідомити про аутизм через велоакцію зголосилося до сотні людей. Батьки і діти, спортсмени і дачники, туристи і прихильники здорового способу життя. Яна Богославська, Андрій Абрамов. Програма «Цей день». І далі про добро по Криворізькій. У місті відбулася благодійна акція з підтримки та розвитку волонтерського руху «День добрих справ».
Робити добрі справи легко, було би бажання. У цьому переконані представники єврейської громади міста, які щороку долучаються до Всесвітнього дня добрих справ. Цього разу його почали з відвідин соматичного відділення 2-ї дитячої міськлікарні. Тут сьогодні лікуються 4 недоношених, покинутих батьками дітей. Найменшим немає й півроку, а до купи хвороб додається критично маленька вага. Допомога від благодійників, ліки, гігієнічні та миючі засоби. Мы узнали о том, что в больнице есть брошенные детки, которым очень необходима помощь. Поэтому мы подключились не только сегодня, и раньше, и позже будем это делать. Но сегодня, так как День добрых дел, мы начали с этого наш день. Епіцентром Дня добрих справ було обрано парк імені Маршавцева. На його території працював благодійний магазин одягу та взуття. На дитячому майданчику юних городян розважали аніматори. До благодійного заходу долучилися й патрульні поліцейські. Вони привезли іграшки та провели вікторину з правил дорожнього руху. Ми посічаємо дитячі дома, привозимо їм ігрушки. Ми посічаємо школи. У нас є прес-офіцер, є школьний офіцер, який посічає школи, який дітишкам розказує, як себе вести на дорогах, хто такі поліцейські, щоб люди не боялись нас. Ми хочемо співпрацювати, і люди повинні з нами теж співпрацювати. На одній з ділянок всі охочі мали змогу долучитися до акції «Кривий Ріг проти тероризму». Лента – это очень символично. Мы делали это в прошлом году. Люди высказывают свои пожелания против терроризма, и потом мы ее отправляем в Израиль к стену плача. День добрих справ покликаний підтримати волонтерський рух. Один з його напрямків – допомога онкохворим дітям. Цього разу збирали кошти для Владислава Сербіна, хворого на гострий лейкоз. У нас появилась такая возможность помочь мальчику Владику, которому 5 лет. Поэтому сегодня мы здесь, и я со своими детьми, для того, чтобы помочь собрать сумму, для того, чтобы он поехал в Беларусь и там прошел следующий этап лечения. Організатори Дня добрих справ – представники фондів «Оравнер» та «Хесед Хана». Цей захід у місті проводять вже вшосте. Іван Проводов, Володимир Нестор. Програма «Цей день». У перший день квітня на житломасиві «Інгулець» влаштували свято сміху та гумору. Організував його молодіжний комітет інгулецького комбінату за підтримки самого підприємства. У програмі найвеселішого свята були вікторини, конкурси і майстер-класи, розповідають наші кореспонденти. Криворізька гумарина – не гірша за Одеську. Це довели інгульчани, які у перший день квітня прийшли на свято сміху. Як і щоразу в організації веселого сімейного заходу допоміг інгулецький комбінат групи «Метінвест». Молодіжний комітет інгулецького ГОКа організував такий праздник. Ми раді сьогодні бачити тут, біля Дворця культури, множество наших діток, родителей. Работников предприятия. Активность достаточно высокая, хорошее настроение, которое будет заряжено, я думаю, на весь год. Інгулецький комбінат на високому рівні організовує дозвілля для дітей та молоді і для всіх мешканців житломасиву. Обов'язковим пропуском на свята були посмішки. Маючи при собі таку візитівку, як діти, так і дорослі мали змогу знайти собі заняття до душі, а також поспілкуватися і зарядитися відмінним настроєм. Його глядачам додавали команди КВК інгулецького комбінату, професійного ліцею та інгулецького коледжу, творчі колективи Палацу культури. Можна дуже багато отримати емоцій. Праздник сміху, мені подобається. Крім цього, кожен мав змогу взяти участь у конкурсі «Першоквітневий засіб пересування» та стати безпосереднім учасником майстер-класів з аеродизайну та створенню 3D-листівки, а також казкового аквагриму. І навіть сфотографуватися з мультяшними героями. Заводили натовп фіксики. Не обійшлося і без сувенірів. Найактивнішим учасникам свята роздавали квіти у горщиках. І ще один сюрприз. У День сміху всі малечі роздавали солодощі. Напевно, для того, аби дітям вистачило сил сміятися до пізнього вечора. Смерті щасті, у вас все буде добре! Ігор Кононенко, Вадим Діденко. Програма «Цей день». В День гумору 1 квітня у Кривому Розі відбувся і цілком серйозний музичний захід. 5-й фестиваль «Барди-Рудани». Поезією та співом надихалися наші кореспонденти Наталія Рибчинська та Олексій Правицький. Найкращі барди Кривого Рогу та інших міст України зібралися у Палаці культури «Мистецький» на свій перший ювілейний фестиваль. Його засновником є театр авторської пісні. Ініціативу цієї громадської організації підтримала міська та районна влада. Мета фестивалю – це, звичайно, відкрити нові імена наших талановитих людей, особливо криворіжців.
і можливість тим бардам і поетам, які вже мають якісь доробки в своєму творчому надбанні, показати себе, показати свої твори. Цьогоріч у фестивалі взяли участь 33 учасники. Перший етап конкурсу відбувся в інтернеті. І 1 квітня насамперед вітали його переможців. Достатньо високий рівень. Криворізькі барди постійно совершенствують своє мастерство. От, і в написанні пісень, і в вокалі. Є вже такі барди, які можуть претендувати на звання заслуженого артиста України. Члени журі зізнаються, що їм надзвичайно важко оцінювати учасників, адже вони не є професіоналами, а співають своїм серцем і душею. Хтось вже працює під мінус там хороший, хтось вживую. От, і різні возраста, різні формати людей. Тому в першу чергу оцінюємо, скільки це від серця йде. На фестивальній сцені лунали і авторські пісні, і авторська поезія. Учасники фестивалю говорять, що для них подібний форум є особливим натхненням для написання нових пісень чи віршів. Є чому поучитися і збагатитися новими творчим натхненням творчим. І, я думаю, друзі також. Спілкування з друзями. Дуже рада, що мене запросили. Організатори обіцяють всіляко сприяти усім, хто виходить на криворізьку сцену. Не тільки відточити виконавську майстерність, а й піднятися на найвищі щаблі і досягти високих звань. Для гостей фестивалю барди Рудани підготували чимало сюрпризів. Принаймні, дух слухачів співцями створені пісні підняли. Наталя Рибчинська, Олексій Правицький. Спеціально для програми «Цей день». І це все на сьогодні. З вами була Анна Паукова. Гарного вам початку нового весняного тижня і до нових зустрічей на телеканалі «Рудана».